Людоньки, всім привіт! На моєму каналі частіше зустрічаються відео про те, як ми купуємо автомобілі в Німеччині, приганяємо їх в Україну, розмитнюємо, розповідаємо потім, скільки витратили на цю всю процедуру і які ми великі молодці. А сьогодні я вам пропоную послухати абсолютно зворотню історію про те, як автомобіль, який знаходився в Україні, було пригнано в Німеччину, розмитнено по німецьким правилам, по німецьким законам, поставлено на облік. Пропоную послухати, як відбувалася ця вся процедура і скільки, найголовніше, це все коштує. Тому що в Україні ходить думка, що тільки в Україні дороге розмитнення. От в Європі, там в Польщі, якщо з Німеччини купити автомобіль, то розмитнення коштує копійки абсолютно. Поговоримо про це, мої думки, в кінці відео, після розмови з моїм колегою Олексієм, який придбав автомобіль в Німеччині, привіз його в Україну, розмитнив і не встиг поставити на облік, тому що в Україну прийшла війна. Йому довелося зі своєю досить немаленькою родиною виїжджати за кордон на абсолютно законних правах. Він на даний час вже проживає в Німеччині і продовжує якраз таки проводити перевірки автомобілів, які знаходяться в Німеччині. Тому якщо вам така послуга буде необхідною, внизу під відео є наш сайт, де там ви зможете знайти всю інформацію і так само контакти Олексія, який зможе вам в цьому допомогти. Поїхали слухати, як це все відбувалося зі слів Олексія. Дивись, давай почнемо, ну, якби з першого. Що за автомобіль? Про що ми будемо говорити? Які параметри типу автомобілю? Ну, рік, там двигун стандартно, що людей цікавить. Скільки жре, скільки пре? Це був Туран 18-го року на двигуні 1.6, дізельний двигун на автомані. Ну, дуже такої, ну, середньої комплектації. В нього там є панорамка, фари не топові, є кришка багажнику на кнопці, є камера заднього виду. Алькантара. Цей автомобіль, наскільки я розумію, ти ж його купував якби ще до Нового року, там в Німеччині, ти його вивіз, приїхав на ньому в Україну. Місяці, там. Ти його розмитнив, виходить в Україні, тобі вже дилер повернув ПДВ за нього з Німеччини? Так. Далі, в Україні ти його завіз, розмитнив, але, наскільки я пам'ятаю, ти його не встиг поставити на облік, зареєструвати. В цьому було так, і причина того, що я робив це розмитнення в Німеччині, тому що цих червоних номерів, на яких була на той момент машина, їх нема в їх каталозі стандартних номерів. Ну, вони ж тимчасові, вони вже свою дію виконали, так, і зникли. Так. Скажи, будь ласка, вивіз, от ти робив, тебе проблема була з виїздом через кордон, тобі треба було виїжджати обов'язково тільки через ту митницю, той пункт перетину, де є червоний коридор, правильно? Так, тільки. Якщо людина буде їхати на червоних номерах з України за якихось обставин, таких, як були в мене, наприклад, то йому треба заїжджати. Я робив змогу заїхати через три пункти перетину. Через угорський не получилось, не вийшло, тому що угорці просять дуже багато заставу. Оформлюється декларування по стандарту Т1, Т1. І за цією декларацією у різних країн різні умови. Декларація одна, тобто угорці також вимагають декларувати за цією декларацією Т1, але вони хочуть 100% вартість автомобіля. Тобто, якщо автомобіль оцінюється в 8 тисяч євро, застава повинна бути 8 тисяч євро. Не сума платежів митних, а повна вартість автомобіля вони хочуть, щоб була залишена. І тому я розвернувся з Венгрії і поїхав зворотній бік в Україну. Став на пункт перетину, де тільки зелений коридор, звідти, ну, теж стояв добу в черзі, звідти теж мене розвернули. І потім я став вже правильно на третій раз. Ну, я мог і перший раз туди стати, але там була дуже велика черга, дуже велика черга. Ну що ж, діватись було нікуди, треба було стояти ту чергу, і вже ми стали і відстояли її без малого 2 доби. Заїхали, там оформили гарантійний внесок, там оформили вже в Словакії, оформили мені ту Т1. По тої декларації я заплатив 34%, це митні від вартості автомобіля. Вартість автомобіля бралася голови у того митного брокера. Тобто на кордоні митний інспектор, як то кажуть, взяв вартість твого автомобіля з неба. 10 тисяч. Так, ну не то не було з неба, то була ринкова вартість. Угу. Було,
якоїсь, ну, до мене питання не було поставлено, не було ніякі документи, він не запитував, де є вартість. Він взяв середню ринкову вартість, яку він знав. Залишились ті гроші там, як гарантійний платіж. Ага. Кауція. Словаки це називають кауція. Словаки кауція, да, німці кауціон. Так, німці кауціон. Далі я поїхав до Німеччини, і в Німеччині вже розробив оформлення купчі-продажу цієї машини на німця, і вже цей німець на себе її розмитнював. І вже там почив купчі, ми прийняли якусь ціну, і від цього цінника вже платилось 29%, то є німецька вже методика. Ну, коротше, якщо у нас цей автомобіль би пройшов там від ціни з акцизом, мабуть, з усіма податками там відсотків за 35%, в Німеччині це вийшло в 29%. Ну, десь так. Плюс-мінус. Просто в Україні ти акциз заплатив один раз, і все. А в Німеччині ти платиш кожного року податок на автомобіль в залежності від класу екологічності, року і так далі. Коротше, я так розумію, дивись, ви підписали купчу один з одним, якби, так. І далі цій людині вже потрібно було перше не їхати реєструвати автомобіль, а їхати в митницю, правильно? Підписали купчу, поїхали в митницю. Поїхали так. В митницю, так. Там в митниці ви зверталися до брокера, тобто в Німеччині так само, як і в Україні, ну, є брокери. Так само, без брокера ти не підійдеш до митника, тому що там потрібно заповнювати формуляри. І там доступ до заповнення цих формулярів, цих декларацій є тільки у брокера. Ну, так само, як виходить і в нас. Тобто, доступ до митної української бази мають, як то кажуть, сертифіковані брокери, як і в Україні, які вивчились, які отримали ліцензію, і їм дають доступ до митної бази, і вони можуть її заповнювати. Тобто, по суті, принцип той самий. Приїхали на митницю, тобто, попередньо ви на митницю щось подавали, чи з кордону там вже інформація була? Там була з кордону вся інформація. Вам якусь там експортну декларацію чи імпортну давали? Так, у нас імпортна декларація була на руках, так. Ага. На пункту перетину, коли була оформлена та T1, про яку я казав вище, вона була у мене на руках, і з нею я і їхав. Скажи, а митницю ви обирали, чи вам сказали в якусь конкретну під'їхати? Як? Ну, диви, митницю перереєстровували. Так, спочатку сказали, куди їхати. Ага. Але ми туди поїхали. Ага. Спочатку це була митниця в Словаччині, тому що за ситуацію я не знав, кому я ще продам цю машину. Ага. Тобто я продам її в Словаччині чи продам її в Німеччині. Но потім ми поїхали в словацьку митницю, і я там сказав, що клієнта знайшов в Німеччині. Ага. Там-то, там-то. В місті Хельм. Ага. І той словацький вже митник в Михайловці переоформлював на митницю в місті Хельм. Скажи, будь ласка, в Німеччину, коли на митницю приїхали, довго там чекали? Скільки процедура зайняла? В Німеччині на митниці не чекаєш. Ну, скільки процедура зайняла? Ви приїхали? Дві години зі всіма платежами. Це якщо б це було дуже повільно. А так як брокер був нормальна людина, я приїхав годину часу, все швидко зробили. Я вважаю, що якщо б це робили не швидко, це просто не могло б бути довше за 2 години. Скільки коштував брокер? Це таке важливе питання, як на мене. Якщо ти не соромишся. 100 євро. 100 євро брокер. Ця операція, так. Саме ця операція коштувала 100 євро. І це знайомий брокер. Це знайомий брокер, тобто з яким співпрацюємо вже не перший рік. Так. Тобто було б, якби прийшов до когось, як то кажуть, з вулиці, було б ще й дорожче. Так. Наприклад, цей брокер робить звичайну операцію, яка потрібна для вивозу машини з Німеччини, робить в пів тарифа від ринку по Німеччині в цілому. Ну, я вважаю, що і тут я мав ціну не ринкову. Ну, тобто 100 євро – це дуже дешево, коротше, вийшло. Так. Я зрозумів. Ти, виходить, від руки ти написав просто, ну, як то кажуть, купчу на іншу якусь людину, правильно? А ти на себе не міг її там оформити? Ні, не міг. Я не міг оформити, якщо б на той момент я вже мав
реєстрацію німецьку. Але на той момент вже ще мене не було. А тебе на кордоні якось зобов'язували якимись термінами, що ти маєш прибути там на митницю чи завершити всі справи по автомобілю? Так. Тобто, який дається якийсь час на те, щоб розмитнити, зареєструвати автомобіль? Той самий час, 10 діб. А, 10 днів, як і у нас. Тобто, як і в Україні, тобто, той самий час. По суті, коротше, німці вкрали нашу систему. Митно. Добре. Далі. Купчу написали від руки, тобто ти комусь придумав, якусь ціну написали, один одному продали. По суті, як це роблять між собою німці, коли купують приватнику приватника. Правильно? Так. Ти був просто продавцем в Купчі і більше ніде нікому нічого. Я був продавець. А податків ти не мав платити в Німеччині ніяких, правильно? Ні. Ну, тобто я приїхав з товаром. Ага. Автівка, знята з реєстрації в Україні, вона є товаром. Я приїхав її продавати на території Євросоюзу. Ага. Тобто я заставне мито заплатив в Словаччині, але так, як кінцева країна продажу, то є Німеччина. Ага. Були сплачені тарифи по німецьких тарифікації. І заставна буде повертатися. Різниця. Але вона там... Так, така не різниця, то гарантійний платіж, який я залишав в Словаччині. Він буде повертатися, термін повернення місяць. Кажи, будь ласка, ну тобто ви один з одним там підписали папір, купча, і далі людина просто вже з цим папером пішла в цю Ласунгстель реєструвати автомобіль на себе. Як... В німецьке МРЕО так пішла і там розвернули. А чого? Тому що машина приїхала з третьої сторони, і повинно було бути тюф, ну, техогляд зробити. Незважаючи на те, що по реєстрам, по базам техогляд на цю машину був свіжий, тобто він по ВІН-коду, по базах тюф, вона била, що в неї є тюф, але машина виїжджала в країну. Може, там її в Україні перебрали. Так, її могли вирізати що завгодно. І врізати, чіпувати могли, там, я не знаю, сажеви могли вирізати. О, могли. І тому німці, не пропонують, а вимагають зробити новий тюб. Так. Я поїхав робити новий тюб. Так, зробили новий тюб, дали цієї справи папір. І вже тоді я другий термін брав цю власну штелі, тому що перший термін згорів. Тобто ми приїхали, вивчили наше питання і постановили їхати робити тюф. Ми поїхали, повертаємось, кажуть, ні, робіть новий термін. І зробили, крайній був за тиждень. І через тиждень я знову приїхав вже з зробленим свіжим тюгом на цю машину і поставив її на облік. Скажи, будь ласка, скільки тобі коштувала реєстрація автомобіля там в Німеччині, номерні знаки? Тюг 100 євро, і номерні знаки 36 євро, і транспортний збір платиться на 2 роки, теж щось він там був в районі 50 євро. Але це все копійки, дорого буде коштувати страхівка, цивільна відповідальність, так, але зараз мені ще не сказали, вона буде десь від 500 до 600 євро на рік. Один раз на рік платиться, правильно? Вона залежить, раз на рік платиться. Да, вона залежить від чого там, від об'єму, від віку автомобіля, від потужності? Вона залежить від стандарту екологічного, це по-перше. Ага. Від того, де машина поставлена на реєстрацію, тобто від, якщо місто велике, ну так як і в нас, по суті, Дюссельдорф, так, то один тариф. Якщо машина ставиться там десь в маленькому селі, то другий тариф. Так, тарифна сітка дуже схожа на українську, дуже схожа. Добре, ну по факту автомобіль ти продав, чи він твій, просто зареєстрований на іншу людину? Він юридично не мій, але я на ньому їжджу. Подалі які плани, продати його в Німеччині чи везти в Україну? Ні, в Україну він вже більше не поїде, він там вже був. Це буде дурниця, просто, ну це зовсім. Це був вимушений шаг, ну та зараз ситуація, яка є, це вимушений шаг, ну тому що зараз багатьох вимушений було. Різні. Коротше, ну таке питання. Ваня, якщо тут залишуся, то і машина тут залишиться. Якщо буде потрібно її продати, то я її тут продам.
Ну, то вже актив, який є на руках. Ну, зрозуміло. Тобто, виходить, по суті, твоя ситуація, ти купив автомобіль по сумі нетто, тобто не платив 19%, але коли приїхав на ній назад в Німеччину, ти доплатив ті 19%. Тобто, по суті, ти придбав 29. автомобіль. Так. Ну, ти придбав автомобіль за ціну брутто, як німець. Єдине, що доплатив ще 10% ввізного мита. Ввізного мита, і так. Там брокерські там, реєстрації. Ну, реєстрації так. В будь-якому випадку ти платив би. Як бачите, в Німеччині теж присутнє розмитнення. Ніхто безкоштовно нічого не хоче приймати в свою країну і возячи будь-який товар з-за кордону, з країни, яка не присутня в одній митній і економічній зоні з Німеччини, також потрібно платити податки. І ці податки, як бачите, не особливо то й відрізняються від українських податків. Потрібно заплатити 19% ПДВ, потрібно заплатити 10% ввізного мита, в цілому це складе 29%, в Україні це 30%. Так, в Німеччині не потрібно. Потрібно сплачувати акцизний збір за автомобіль, який ввозиться в Україні. Він платиться разом з розмитненням, іноді складає дійсно суттєву суму. Але якщо ми подивимося на те, як оподатковуються транспортні засоби в Німеччині, то транспортний податок, його ж можна якби і назвати тим самим акцизом, потрібно сплачувати кожного року разом зі страхуванням. В випадку цього Турана в Німеччині за нього потрібно сплатити разом зі страхуванням з податком від 500 до 600 євро. В Україні, наприклад, акциз на цей автомобіль при розмитненні склав би 480 євро від суми 10 тисяч євро, 4-річний автомобіль з двигуном 1.6 турбодизель. Якби цей автомобіль мав інші параметри, то і в Німеччині його оподаткування зі страхуванням було більше, і в Україні його акциз на нього склав би більші цифри. При цьому в Німеччині, якщо розтягнути на велику відстань, тобто врахувати те, що за цей автомобіль такий податок доведеться платити на протязі 5 років, вийде, що один раз заплативши в Україні акциз, вийде набагато дешевше, ніж 5 років сплачуючи по ті самі 500-600 євро на відстані. Мало хто це враховує і мало хто калькулює витрати дійсно на великі роки, на велику відстань. В Німеччині, як бачите, також потрібно користуватись послугами брокера, тому що звичайна людина, яка ніколи не мала досвіду з митним законодавством, з заповненням митних декларацій, наробить купу помилок і потім виправляти це доведеться тим самим митникам, у яких роботи і так достатньо. Процедура стандартна, що в Україні, що в Німеччині, оформленням, підготовкою митних декларацій і вирішенням всіх питань між фізичною особою і державною митницею займається брокер. Це людина, яка навчається митній справі, отримує ліцензію, отримує сертифікати, доступи до державної митної бази. Звичайно, людину туди допускати, я, чесно кажучи, не бачу сенсу. У нас в Україні декілька разів вже намагалися запустити розмитнення самостійне там через Дія, через інші портали, але працює воно так собі, тому що, повторюсь, люди звичайні не знають, як заповнювати правильно декларації, плюс ще багато людей хочуть десь трішки щось змутити, роблять багато помилок, іноді навмисних, іноді ненавмисних, і цей весь процес, як мінімум, гальмується. По-друге, за помилки передбачена кримінальна відповідальність, що в Україні, що в Німеччині, тобто зекономивши ці 100-150 євро на брокерові, не звертаючись до його послуг, самостійно через якісь там портали, ви маєте дві проблеми. Перше, довший час розмитнення, друга проблема – це те, що витрати через штрафи, через те, що ви можете наробити помилки, через те, що банально автомобіль буде довше стояти на митному терміналі, витрати будуть більшими, ніж ви швиденько звернулися до брокера, який оформить, зробить все, як потрібно, в принципі, ще може навіть допомогти оптимізувати витрати на розмитнення. Що в Україні, що в Німеччині. Як бачите, в Німеччині також присутня процедура техогляду. У нас його в Україні немає, мали ввести в кінці 2022 року, але подивимось, як воно це працює. В Україні заміна техогляду для автомобілів, які в'їжджають з інших країн, це сертифікація. По вартості сертифікація в Україні складає там від 2700 до 3500 гривень, в залежності від місця, тобто теж ті ж самі гроші, що і в Німеччині коштує техогляд. 100 євро коштує техогляд, 100-110, там іноді 120 євро, в залежності від місця і автомобіля та його параметрів коштує техогляд в Німеччині. Процедура виглядає дуже і дуже схоже тому, як проводиться сертифікація. Звісно, інше питання до того, як в Україні проводиться ця процедура, що там іноді ніхто нічого навіть не перевіряє. Це вже, як то кажуть, на відповідальність тих людей, які займаються сертифікацією. Але якщо так взяти, подивитися,
ця процедура дійсно необхідна, тому що в Німеччині чи там в Європі дуже часто купуються автомобілі, які простоювали там 3-4 роки на майданчиках. Вони в неналежних і технічних, і косметичних, і вони навіть екологічно також небезпечні, димлять, там з них тече олива, в них там не працюють сигнали попередження і так далі. Тому реально для них також потрібно проводити сертифікацію, тому що так можна ввести і возити цей автомобіль. Люди потім інші, ви, я, будемо дихати тими викидами, які робить ця драчка на дорогах України. Навіщо вона така потрібна? Далі, важливе питання стосовно того, от що якщо громадянин Польщі захоче купити автомобіль в Німеччині, привезти його в Польщу, і там він сплачує розмитнення набагато дешевше. Друзі, в Польщі, якщо люди купили автомобілі з Німеччини, ми дуже часто робимо огляди в Німеччині для людей, які проживають, для українців, які проживають в Європейському Союзі. Далі вони забирають ці автомобілі і самостійно ставлять їх в себе на облік в тих країнах, в яких мешкають. Так от, в Польщі, звісно, це автомобіль, якщо вживаний, якщо він доросліше, ніж півроку, і якщо це приватна особа, не потрібно сплачувати 19% ПДВ чи 24% у випадку Польщі. Не потрібно сплачувати 10% ввізного мита, але в Польщі потрібно сплачувати акцизний податок, який для автомобілів з двигуном об'ємом до 2 літрів складає 3,1% від вартості автомобіля. Якщо об'єм двигуна більше 2 літрів, то вже податок акцизний складає 18,6% акциз, який присутній і в Україні, правда, в менших цифрах. Але він також є, тобто не таке вже й безкоштовне розмитнення в Польщі. Ще в Польщі потрібно сплатити утилізаційний збір біля 500 злотих, там 100 з лишнім євро набігає. І виходить, от, що якраз на цей конкретно автомобіль, якщо його купити за 10 тисяч євро, ввести в Україну акциз складе 480 євро. Якщо його ввести в Польщу, одразу рахуємо 300 з хвостиком євро просто акциз. І плюс ще утилізаційний збір, тобто ми виходимо практично на ті ж самі цифри по акцизу. Повторюсь, Польща знаходиться в одній митній зоні з Німеччиною. Тому якщо ми хочемо, щоб у нас розмитнення було таким самим, як в Польщі, нам як мінімум треба стати частиною Європейського Союзу і війти в одну митну зону. І в цьому випадку це якраз таки буде дуже і дуже болюча тема для більшості моїх клієнтів і глядачів, тому що ми займаємося автомобілями свіжими, ми займаємося автомобілями, які продаються з лізингових фірм. У них є можливість повернення ПДВ. Так от, якщо ми станемо громадянами Європейського Союзу, війдемо в одну митну зону, ми більше не зможемо, фізичні особи більше не зможуть купувати автомобілі в Німеччині, в Польщі чи в іншій країні Євросоюзу і повертати ті самі відсотки ПДВ. Тобто, якщо людина захоче купити такий Туран в Німеччині, привезти його в Польщу, то вже він за 10 тисяч євро його купити не зможе, він йому обійдеться в 11 900 євро. Це вже складає половину тих податків, які доведеться сплатити в Україні за розмитнення. 3800 євро практично вийшло розмитнення цього Турана, вийшло б розмитнення цього Турана в Україні від 10 тисяч євро. А так, 1900 євро потрібно ще доплатити ПДВ, яке вже не повернеться. Тому сказати, що от відміною розмитнення чи ще якихось складових в розмитненні в Україні і ставши там одним цілим з Європою, ми отримуємо ну прям таке нульове розмитнення, будемо купувати по нетто, там взагалі буде супер все класно. Ні, на жаль, в Європі все так не працює, там також є податки, там також є певні правила і там люди насправді сплачують податків набагато більше, ніж це доводиться платити в Україні. Що стосується моїх думок на рахунок розмитнення, я за те, щоб воно було, але з деякими правками вже вносилось дуже багато законопроєктів для того, щоб знизити ставки розмитнення, зробити його пільговим для, ну, наприклад, людей з інвалідністю, учасників бойових дій чи багатодітних сімей. Я всіма руками за, тому що і для інших товарів, наприклад, не автомобілів, не транспортних засобів, там медичне обладнання і так далі, присутні певні пільги по розмитненню, які зменшують там мито, здається, чи взагалі іноді звільняється від податку на додану вартість. Я за те, щоб для цих сегментів, цих категорій розмитнення було зменшене. Для решти людей, які працюють, які, по суті, мають дохід, які можуть дозволити собі автомобіль за 10, 15, 20, 30, 40, 50 тисяч євро, розмитнення має бути. Тому що в Україні розмитнення складає дуже і дуже велику частку надходжень до державного бюджету. І от у нас люди постійно сидять, очікують нових законопроєктів, що от розмитнення відмінять, що воно стане безкоштовним і так далі, вони не розуміють, що в такому випадку держава буде недоотримувати величезну кількість грошей. Це в Німеччину і в Польщу ввозиться з інших країн, не європейської зони, мало автомобілів, тому
для них якби надходження з розмитнення, ну, вони не є такими чутливими. В Україну ці автомобілі завозяться десятками, сотнями тисяч штук. І надходження до державного бюджету від митних податків, від розмитнення реально дуже і дуже великі. І відмовитися від цих грошей держава просто не може. Просто для тих, хто не розуміє, я поясню, що державний бюджет, він складається з наших з вами податків, з розмитнення, податок на доходи там підприємців чи великих компаній, з оподаткування заробітної плати тих самих вчителів і лікарів, які сплачують цей податок. Грубо кажучи, ми всі з вами скидаємося грошима в одну копілку і потім робимо бюджет України, який витрачається на те, щоб будувати дороги, щоб будувати лікарні, дитячі садки, там, щоб в нас була медицина безкоштовна чи освіта безкоштовна. Держава не друкує свої гроші для того, щоб їх витрачати на дороги. Все працює зовсім по-іншому. Для тих, хто хоче трішки розібратися, що таке податки, як вони працюють, що таке бюджет України, я внизу під відео залишу посилання. Перейдіть, ознайомтесь, такий ресурс, як ціна держави, дає зрозуміти, де беруться гроші в Україні, куди вони витрачаються, яка найголовніша частка мита і акцизних зборів присутня в наповненні бюджету України. Тоді ви зрозумієте, що відмовитись від розмитнення – це просто неправильно, тому що розмитнення – це частково податок, яким наповнюється бюджет, так само, як податки на доходи і так далі. Друзі, дякую, що приглядали це відео. Не забудьте поставити вподобайку і всі свої думки ви можете залишити в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!